Привіт, друзі, з вами Макс, ви на каналі YouTube Чуча TV. У нас сьогодні корисне відео не тільки для новачків, а також для бувалих 3D-друкарів. Справа в тому, що сьогодні ми розберемо такий дефект, як забивання сопла, клацання вашого директа. Або там боудене, неважливо. Тобто подаючого механізму, коли він не може проштовхнути ваш пластик. Причиною може бути дуже багато. Наприклад, одна із самих вірогідних причин – неякісний філамент. Вам дістався філамент, який має бути по заводу 1,75 плюс-мінус 3%, а вам дістався, наприклад, 2,2, 2,3 або 2,5 мм. У мене навіть був такий випадок, коли 3 мм був діаметр прутка навгнучкого. І це призводило до того, що директор, та жоден будь-який директор в світі не зможе його проштовхнути, бо отвір подаючого каналу у нас розрахований максимум на 2 мм прутка, а тут 3 мм. Тому і, звісно, із-за цього у вас не буде подаватися пластик. Друга проблема, з якою ви можете зіштовхнутися, якщо у вас клацає директ, це забилось сопло. Наприклад, ви друкували якимось пластиком легкоплавким, ПЛА, потім перейшли на ПГ, але залишки ПЛА залишились в вашому соплі. Звісно, при нагріві там до вищих температур, аніж ви друкували до цього, пластик ПЛА починає підгорати, нагарчик і так далі. Або ви друкуєте дуже-дуже довго цим соплом, воно засорилося, забилося, і, звісно, ви отримали пробочку. Вірніше, не пробочку, а забивання, засор вашого сопла. І його не може пробити філамент, бо він, по-перше, гнучкий, наприклад, та навіть і твердий, якщо забите сопло, також не проштовхне. Звісно, буде клацати директ, бо він не може подати пластик. Йому заважає ось цей бруд, це лайно, яке знаходиться всередині вашого нагрівального сопла і блока. Третя проблема, з якою також можете стикнутися, якщо у вас клацає, і яка також може впливати на роботу, це термобар'єр. Ну, наприклад, у вас там також термобар'єр забився, або у вас стоїть тефлоновий термобар'єр, а не титан-мідь, як в мене, і я вам його рекомендую. Наприклад, якщо тефлон, ви поставили його невірно, зібрали невірно, ну, припустимо, що це заводський мішка. Та й, в принципі, і той же самий сафір Pro, бо з заводу вони всі ставлять тефлонові термобар'єри, забився, або, наприклад, зазор між соплом та вашим тефлоном збільшився, туди залився пластик, пробочка і все. Ви не можете нічого зробити. Тому всім рекомендую поставити біметалічний, а краще все ж таки титан-мідь бар'єр моєї розробки, яку ви вже бачили одноразово. А ось це, друзі, остання версія проблеми, з якою можете стикнутися і яка може якраз відповідати за клацання директа. Бачимо, у нас вентилятор ледь-ледь крутиться, а радіатор гарячий. Ще навіть гарячий, причому я хвилини три назад відключив нагрів оцього блока, тобто хотенда. А він гарячий, бо вентилятор не справляється. Він, бачите, ледь-ледь крутиться, то зупиняється. І це говорить про те, що у вас просто-напросто буде перегріватися радіатор, який відповідає за холодну зону. Всі ви пам'ятаєте, як зроблений хотенд, або директ, або боуден, неважливо. Сам хотенд вашого принтера, тобто є у нас холодна зона, це радіатор. Частина термобар'єра входить в радіатор, і вона охолоджується вентилятором. Ця холодна зона різко має переходити в гарячу зону, тобто нагрівальний блок, де у вас плавиться пластик. А якраз зазор між холодною зоною та гарячою, це і є ось той називаємий термобар'єр. Тобто оця така невеличка 2 мм висота з тонесенькою трубочкою. Трубочка для того і потрібна в термобар'єрі, щоб не передавати гаряче тепло на холодну зону і не перегрівати. Бо якщо перегріється у вас пластик, ще не дійшовши до нагрівального блоку, то, звісно, що відбудеться? Правильно. У вас просто він налипне на стінки, заб'ється і все. Ви отримаєте пробочку, забивання і так далі. Ну, а так як у мене зараз зламаний вентилятор, то він призводить до якраз цих проблем. У мене почав клацати даний директ, і я вирішив вам показати також ще один із варіантів проблеми при клацанні вашого директа. Я дуже сподіваюся, що вам буде корисне це відео, воно вам сподобалося, адже вам допоможе зекономити дуже багато і багато
часу і не треба нести в сервіс ваш принтер. Тобто швидко знайдете проблему, оглянули спершу ваш дирек, все працює, бо така проблема зустрічається неодноразово. За півтора року у мене вже п'ятий чи шостий раз таке сталося. Тобто вентилятори вмирають, на жаль. Те ж саме стосується не тільки, друзі, вентилятора обдува радіатора, а й навіть вентилятори ось такі, турбіночки, вони також вмирають з часом. Будуть крутитися ледь-ледь, тому іноді просто підходимо, ставимо на 100% обдув деталі, наприклад, і перевіряємо. Якщо легко зупиняється вентилятор, значить все, міняємо його. Те ж саме стосується і вентиляторів радіатора, ось ці. На цьому та на тому директі. Перевіряємо все і тоді буде вам пісня. Також деякі хлопці запитували в мене про мішку шостого. Що треба робити, щоб, наприклад, мотор директа не перегрівався. Бачите, тут такий клейкий радіатор, я його приліпив. І, будь ласка, у мене все працює чудово, нічого не перегрівається. Навіть вольтаж на драйверах я не замінював. Все чудово, все круто. Ну що, на цьому я буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал. З вами був Макс і Лайкос.